Тема данной передачи – поведение гражданского населения при ракетно-артиллерийских обстрелах и авиаударах в жилых массивах. Если вы услышали свист или характерный шум, это не значит, что все уже так плохо. Это значит, что снаряд пролетел мимо вас. Вы в это время, у вас есть время для того, чтобы просто упасть и определиться дальше, что вам делать в данной ситуации. Артиллерийские обстрелы проводятся примерно в течение от 5 до 20 минут, реже 40 минут. При этом выстреливается 50-100 снарядов. Это вам поможет в дальнейшем, уникая паники, лежать в укрытии и считая или время, секунды, минуты, или количество взрывов, для того, чтобы оценить обстановку при том, когда происходят эти удары. Находясь на улице, услышав характерный свист, или шум, и через 2-3 секунды взрыв, это уже начало артиллерийского обстрела. Вам нужно просто упасть. Там, где вы идете, там, где вы стоите, вы просто упали. Потом вам нужно оценить обстановку, найти. Первое, что вам нужно найти, это найти бордюры, это какие-то углубления, ямы, канавы. Это первое, что нужно найти. И ползком, перекатами, ни в коем случае не вставая, вам нужно смещаться в направлении этих заграждений. Что может на улице послужить укрытием? Первое – это бордюры, это канавы, это сливные ямы и любые углубления. Значит, второе, что нужно помнить. Нельзя ни в коем случае бежать в направлении зданий, прятаться в подъездах или под зданиями, а тем более, если это офисы, так как офисы в основном состоят из стекла, швеллеров, металла. Они очень хрупкие, и осколки от стекла – это то же самое, что осколки от камней и металла. Это тоже травмоопасно. Повертаючись до вторинных уражаючих элементів, слід зазначити вітринне скло на великих поверхнях офісних, торгівельних, приміщень, також заводських фасадів. При обстрілі люди, які знаходяться на вулиці, можуть потрапити під уламки скла, які будуть вибиті вибухові хвилі, і доволі сильно ушкоджені. Нужно помнити ще следующее, що при будь-якому взриві осколки летять над землею на висоті від 30 до 50 сантиметрів. Поэтому обязательно должно быть лежачее положение. Это вас спасет. Это вас не спасет от прямого попадания, но это вас однозначно спасет от осколков. И уже лежа ориентируйтесь, куда вам дальше сдвигаться. На первый взгляд это обычная клумба. Но при артиллерийских обстрелах, если мы оценим обстановку, вот этот участок может спасти вам жизнь. И это, если не ідеальний, то достатньо хороше укриття від артилерійських обстрілів. Змоделюємо ситуацію, коли розпочався артилерійський обстріл в місті, і прямо на вулицях ми почули вибухи. Бах! Часто населення, яке проживає в мікрорайонах, не знає про приміщення, які досить непогано можуть відіграти роль бомбосховищ. Так, звичайно, ці приміщення не зовсім відповідають під ракетно-бомбовий удар, але мінометно-артилерійський удар вони можуть витримати. Для прикладу, ми зараз знаходимося над входом в технічне підземне приміщення ось цього водограю, яке може вмістити в себе чимало мешканців і витримати обстріл. Наявність великих вентиляційних шахт або каналів, як припустимо ця, передбачає собою присутність десь близько підземних приміщень або хорошо захищених приміщень, яких теж можна використовувати як бомбосховище. Де не потрібно прятатися при артобстрілах? Перше – це
здания, подъезды, офисные здания. Второе, это подстанции, электроподстанции, газовые подстанции. Находясь, если вы их видите, нужно их избегать, чем дальше, тем лучше. Это автомобильный транспорт, это грузовой транспорт. Нельзя ни в коем случае прятаться возле него или под него. Если артобстрел застал вас на улице, никогда не прячьтесь в таких кучах, как эта куча со щебнем. Потому что это является вторичным поражающим элементом. Она нанесет намного больше вреда, и она будет действовать как своего рода картечь. Но если есть куча, значит, это если здесь ведутся ремонтные работы, значит, естественно, здесь есть и рвы траншеи. Данная траншея – это практически идеальное место укрытия от артиллерийского обстрела. Она достаточной глубины, достаточной ширины и находится в определенной отдаленности от зданий. И это будет идеальным укрытием от артобстрелов. На подсознательном уровне мы хотим спрятаться так, чтобы нас не было видно. Но при артобстрелах это не действует. Потому что контейнера, мусорные баки, строительные швеллера, возможно, ящики. Если вы там укроетесь, это может послужить дополнительной травмой. Потому что взрывная волна может разрушить это все сооружение и нанести вам очень серьезные травмы. При этом там могут находиться, если это строительные какие-то материалы, там могут находиться легко воспламенимые материалы, которые приведут к резкому возгоранию и, в общем-то, как минимум, ожоги. Если вы движетесь в личном автотранспорте и при этом вас застал артиллерийский удар, нужно немедленно остановиться и выйти из машины, выбежать, выползти. И желательно это сделать с противоположной стороны от нанесения артиллерийского удара. Ни в коем случае нельзя прятаться рядом с машиной и под нее. Это нужно отбежать, отползти на безопасное расстояние. Так как машина является собой угрозой, тем более там находится топливо, бензобак, который принесет еще больше ущерба. Ни в коем случае нельзя думать, что вы, едя на машине, сможете убежать от артобстрела. Вы не знаете, с какой стороны он начался, в какую сторону он будет производиться и будет ли после этого минометные удары. Поэтому вы рискуете, не остановившись, продолжая движение, вы рискуете попасть под артиллерийский удар, при этом погибнуть или достаточно травмироваться. Находясь в гражданском транспорте при нанесении артиллерийского удара, вам нужно срочно попросить водителя остановить этот транспорт, организованно, максимально без паники покинуть транспорт и вывести людей. И по возможности люди должны выйти, чтобы не создавать паники и столпотворения, отбежать от этого транспорта и искать всевозможные укрытия от арт-удара. При артиллерийских ударах ни в коем случае нельзя находиться на верхних этажах высокоэтажных домов. Вам нужно в срочном порядке покинуть, ни в коем случае не пользуясь лифтом, по лестничным пролетам спуститься в подвал, где у вас уже, если это не первый артобстрел, у вас уже должно быть оборудованное место. При этом обязательно с собой иметь аварийную сумку, можно назвать ее тревожным чемоданчиком, который будет самое необходимое на первое время. От продуктов питания и воды до каких-то вещей. Но об этом мы поговорим в следующей передаче. Говорячи про житлові будинки як укриття, слід поділити з архітектурної і захисної, звичайно, точки зору будинки на панельні, цегельні і монолітно-бетонні. Дуже багато будинків, в яких проживає населення, є панельними будинками, як, наприклад, оцей будинок. На жаль, такі будинки достатньо вже старі, і потрапляння декількох снарядів крупного калібра призведе до того, що цей будинок може розруйнуватися повністю, і такий, як цей будинок. Тому знаходження в підвалах таких будинків дуже небезпечно по причині того, що панелі і все будівельне сміття, яке утворюється внаслідок руйнування цієї споруди, закидає навколо територію і унеможливить евакуацію жителів, які будуть знаходитися в підвалі цього будинку. Слід також врахувати те, що в результаті пожеж, які підуть по стоякам, по під'їздам, по стоякам, по балконам, будуть вигорати цілі
під'їзди цілі поверхи, як по горизонталі, так і по вертикалі. Це слід враховувати. Самими найкращими житловими будинками, в якими можна всередині перечекати обстріл, це є так називаємо сталінки, тобто цегляні будинки, які були збудовані в 40-50-х роках Радянського Союзу, мають товсті несучі стіни, а також перекриття достатні для того, щоб витримати потрапляння снарядів дрібного та середнього калібру. Так, звичайно, ми можемо побачити в цьому дворі евакуаційні вентиляційні шахти, грибки, які дають нам знати, що поруч в цьому будинку знаходяться підвали, які саме проєктувалися під бомбосховище. Наприклад, під землею знаходяться облаштовані підвали під бомбосховище, які поєднані підземним ходом під цей грибок. В разі обрушення стін, балконів і засипання входів в під'їзд і основного входу в бомбосховище, населення через підземний ход, який поєднується з грибком, буде евакуюватися і виходить назовні. Ось ще один зразок сталінки. Ми заїхали в двір, і справа у нас знову представлена вентиляційний евакуаційний грибок. Ви бачите решітки вентиляційні, які зсередини вибиваються, і прийом дозволяє евакуюватися людям через підземний ход. І сам грибок по собі має бетонну структуру, яка дозволить витримати уламки будинка, які посипляться згори. Не тільки в житлових будинках ми можемо в дворах спостерігати наявність вентиляційно-евакуаційних грибків підземних сховищ, а також і в промислових об'єктах, звичайно, і в об'єктах соціально-культурного призначення. От, наприклад, оцей грибок. Тож він має бетонну структуру, яка не дозволить йому зруйнуватися, якщо стіни цього приміщення обрушаться внаслідок потрапляння і завалять його. Тут є решітка, через яку може бути вентиляція, відбувається вентиляція бомбосховища або підвала. І через цю решітку можна вийти населенню із бомбосховища, якщо всі інші підвали будуть завалені або знищені. В разі відсутності бомбосховища або надійного підвала населення повинно розуміти, що можна використовувати овочесховища замість бомбосховищ. Вони більш-менш нормально підходять для таких цілей. От в даному випадку у нас закинуте овочесховище, яке вмістить в себе декілька десятків людей з навколишніх приміщень, з навколишніх територій. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо основний вход з рампою, тобто можна сюди і поранених спустити, інвалідів. Вентиляційні отвори ззовні. Туди подається освітлення, накат, який захистить, земляний накат, який захистить від осколків і від прямого попадання невеликого калібру. І вентиляційні грибки. В будь-якому овочесховищі повинні бути стелажі, які можна використовувати як лави або тапчани для спання. Також в якості сховищ, бомбосховищ, укрить, можна використовувати об'єкти соціально-культурної інфраструктури. Магазини, парковки автомобілів, криті підземні парковки автомобілів. Як, наприклад, оцей торгівельний центр. Але існує небезпека того, що люди будуть, знову ж таки, уражені вторинними уражаючими елементами. Наприклад, достатньо обрушитись цією скляному куполу, буде дуже багато поранених. Тому слід таких місць уникати. Проте в такому об'єкті існує багато інфраструктурних моментів, туалет, вентиляція, навіть кухня, де можна приготувати їжу,
і такі торгівельні підземні центри можуть вміщати в себе велику кількість людей. Якщо артобстріл вас застав вдома, вам потрібно знайти безпечне місце в вашій квартирі. Безпечне місце в вашій квартирі – це туалет і ванна кімната. Ви не повинні знаходитися біля стінок, високих речей, мебелі, яка має скло і якісь навантаження, вантажі зверху, які лежать. Ви повинні швидко переміститися в ванну кімнату, зайняти положення навлежачи в ванні, яка вас захистить від осколків, і якщо буде якесь руйнування конструкції, вона захистить вас як кокон, от чому справа. Ви не повинні ні в якому разі знаходитися біля вікон, принаймні не знімати ні мобільними телефонами, ні камерами. Чому? Тому що військові можуть сприйняти блік від вашої оптики як снайперський приціл і спрацюють по вам обстрілом. Чому ванна являється самим безпечним місцем? Тому що вона знаходиться всередині будинку, в неї немає крайніх стін, які виходять на зовнішні сторони. І ви будете максимально захищені з тої причини, що тут є несучі стінки. Бетон та цегла, яка знаходиться всередині будинку, має найбільшу товщину і максимально вас захистить від ураження осколками і різними уражуючими елементами. Зараз ми вам розкажемо про те, як максимально захистити свою оселю, коли ви знаходитесь в зоні бойових дій. По-перше, почнемо з кухні. Холодильник максимально треба перемістити всередину квартири. Тобто, ваше безпечне місце – це ванна кімната, як ми про це вже балакали. В холодильнику повинні знаходитися такі продукти, які не повинні портитися від температури, коли у вас вимкнуть електроенергію, щоб там зберігалися якісь консерви і все інше. До слова, про консерви. Якщо ви будете знаходитися довгий період часу, так сказати, в такій облозі, тобто в тій же самій ванній кімнаті, у вас буде обмежена кількість води, старайтеся, будь ласка, менше вживати консерви, так як консерванти будуть визивати у вас прагу і збагачене вживання води. Для безпечного перебування в вашому житлі ви повинні вжити заходів для того, щоб вас не поранили ні осколки, ні елементи вашої меблі, обстановки. Для цього ми почнемо з вікон. Непогано захищають жалюзі. Тобто в якійсь мірі вони притримують розльот скла, але для повної гарантії ви будемо використовувати простий скотч. Ми заклеїмо вікна крест-навкрест. Що це нам дасть? Нам це дасть те, що скло буде закріплено вже меншими сегментами. Тобто ми створюємо ефект тріплекс автомобільного скла, коли скло не вибивається і не вилітає, а затримується на місці і просто кришиться і все. Наразі можна використовувати всі підручні засоби. Це може бути папір, це може бути тканина. Любий клей, люба клеєчервина наразі можна використовувати просто тканину, навіть обмазуючи її медом. Те, що ви знайдете під руками, плівку, змочити водою, приклеїти її до скла. Далі ми проходимо по квартирі і дивимося, які в нас висять предмети. Наприклад, цю картину потрібно зняти. Якщо тут стоїть ваза, її потрібно також зняти. Якщо там є світильник бра, якщо там є часи, їх потрібно теж демонтувати. Ваша підготовлена квартира – це все добре, але при можливості покинути ваше житло і знайти більш безпечне місце, таке як бомбосховище, про те, що казали мої колеги раніше, користайтеся цією нагодою. Для цього, що у вас потрібно, щоб у вас було? У вас потрібна будь-якась аварійна валіза, в яку ви повинні зібрати всі речі вашої першої необхідності. Про цю валізу ми побалакаємо в наступній передачі. І якомога швидше евакуюватися із свого житла. Находясь в частном секторе, когда вас настиг артиллерийский удар, в каждом частном доме есть подвал. Его нужно заранее оборудовать всем необходимым – водой, едой, консервами, закатками. И, в общем-то, находиться, всегда спускаться туда при артиллерийских ударах. Но нужно помнить один нюанс. Если в высокоэтажных домах вас будут искать, то в частных домах, возможно, вас могут не искать. Поэтому заранее желательно приготовить какую-то плакатик яркий с надписью «Мы находимся в подвале». Для того, что если в случае разрушения вашего дома, люди будут понимать, что здесь находятся люди, и у вас будет шанс, таким образом вас будут спасать.
під час обстрілу слід звернути увагу на морально-психологічний стан людей, які знаходяться поруч з вами. Не всі можуть витримати психологічне навантаження і можуть бути психічні збої. Тому ви повинні приділяти увагу людям, які знаходяться поруч з вами в бомбосховищі, з якими ви прямуєте до бомбосховища, або знайшли, або знаходитесь безпосередньо в момент обстрілу. Збій психіки може бути у дорослих, сильних чоловіків, у дітей. І ви повинні передбачити ці події, намагатися фіксувати цю людину, якщо вона намагається вибіжати з укриття, щоб не попасти під осколки, заспокоювати людей. При окончанні артилерійського удару ні в коєму випадку не можна одразу виходити на вулицю. Нужно оценить обстановку, ситуацию и убедившись в том, что действительно уже никто нигде не стреляет, не взрывается ничего, вы можете выйти и оценить обстановку. Но категорически запрещается что-то подымать, брать в руки, искать, а тем более нужно обязательно следить, чтобы это не делали дети. Так как после артударов могут находиться невзорванные мины, снаряды, а также вы не знаете, чем производилась бомбардировка. Это могут быть кассетные бомбы, которые покроют большую площадь не разорвавшимися минами. Поэтому ни в коем случае нельзя подбирать никакие вещи. Избегать, если вы увидели, избегать желательно это чем-то пометить.